Розділ четвертий підготовка до секретної операції. Я слухняно, мов механічна лялька, пішов за хлопцями, ніби ми справді давно були знайомі і домовлялися про якусь операцію. Головне, що раптом я помітив противний липкий страх, який переслідував мене ось уже кілька місяців відтоді як мене відлупцював кактус, кудись зник. Сьогодні рівно о 21.00. Ти стоятимеш під цим банком, одягни щось діряве і брудне, гратимеш жалісну пісеньку про байбачка, а ми співатимемо. І раптом жук затягнув тоненьким, жалісним голосом йому басовито підспівував заєць. По світу я попобродив і байбачок зі мною. Побачив я, чи молодив, і байбачок зі мною. Все в світі крам, купи продам мій байбачок зі мною. За гроші ж душу не віддам і байбачок зі мною. З байбачком ми тебе познайомимо при зустрічі. Він спеціально видресирований, уміє витягати папірці з віщуваннями. А тепер біжи додому і готуйся. Спізнюватися не можна. Не встиг я нічого сказати, як уже стояв за залізною брамою, на якій знову висів іржавий замок. У мене в руках, крім футляра зі скрипкою, опинився зіжмаканий папірець, на якому було написано адресу, намальовано план схему і додана слова пісні про байбачка. Усе відбулося так швидко, що я і не встиг розпитати у своїх нових знайомих, що ж має відбутися ввечері, що це за таємна операція і навіщо я маю перевдягатися в лахи та грати на центральній площі. Міста жалісну пісеньку про байбачка.